Нещодавно на одній із сесій Івановацької сільської ради депутати подали проект рішення про звернення до управління Держаудитслужби для проведення державного фінансового аудиту Івановацької сільської ради за 2018-2020 роки. Таке рішення, за словами депутатів, було зумовлене через звернення мешканців громади, які мають підозри щодо доцільного використання коштів із державного бюджету. Майданчика раніше складала 1 200 000, це, наприклад, візьмемо період за 2018-2020 рік. А зараз за таку суму можна зробити, наприклад, 3 майданчика. І це при тому, що комплектація тих майданчиків така сама, як і попередні роки. Цей проект підтримали 14 депутатів, та вже за кілька днів вийшло рішення Івановацького сільського голови про призупинення рішень 19-ї сесії 8-го скликання Івановацької сільської ради, які стосувалися саме проведення аудиту за 2018-2020 та 2021 роки. За законом, голова має таке право, проте є чітко прописані обставини, за яких може бути накладене вето на рішення, за яке проголосував депутатський корпус. Сільський сесій, міський голова, він є підзвітній, підконтрольній громаді, яке його обрала, і є відповідальний перед радою. Після того, як прийнято рішення сесії, якщо сільський сесій, міський голова не згідний, він виносить своє розпорядження, документ із критичними зауваженнями, пропозиціями, рекомендаціями, які рахує, мають бути у відповідному рішенні сесії. За роз'ясненнями, чому голова вирішив призупинити рішення щодо проведення аудиту, звернулися прямо до сільського голови Михайла Мешкуленця. Я призупинив дію рішення, і я не підписав. Я ветував це рішення, тому що я вважав, що воно є неправильно. Я маю повне право згідно закону ветувати рішення, які я не попадаю під сумнів. Воно не пройшло ні одну комісію, бюджетну комісію не пройшло. Воно на РМО виставлено на сесію, ми за нього проголосували депутати. Але далі в мене під сумнів попало, що мав бути депутатський запит. Запит мав бути обґрунтований, яка стаття передбачає проведення перевірки. Все має бути передбачено у депутатському запиті, де зверталися депутати. Голова скликав позачергову комісію та сесію, але більшість депутатів не з'явилися, адже вважають дії голови неправомірними. Як нам розповіли депутати сільської ради, пан Мешкуленець протягом останнього року більшість часу був відсторонений від посади через відкриту на нього кримінальну справу. Та вже більше місяця, як голова знову виконує свою роботу, але за цей час певні рішення пана Мешкуленця викликають сумніви у депутатів та працівників сільської ради. Він здійснює тиск, він призначив собі радників незаконно. 27 жовтня ним було видано неправомірне розпорядження про призначення позаштатних радників. Те, що депутати не з'явилися на сесію та комісію, має свої наслідки. Вчора в мене була сесія по цьому питанню, було лише 5 депутатів, а самі ініціатори не прийшли, які вважають, що треба зробити перевірку аудитслужби. Їх не було на сесії. І все питання взагалі вже знялося, і воно більше обсуждатися не буде, розглядатися не буде. Чому голова так боїться проведення аудиту і блокує рішення депутатів? Чому спочатку депутати прийняли рішення і тільки згодом у пана Мешкуленця з'явилися сумніви щодо того, наскільки правильно було винесено рішення депутатами? Щоб розібратися у ситуації і з'ясувати, чи є що приховувати теперішньому голові Івановецької сільської ради та чи мало місце недоцільне використання коштів громади, журналісти нашого телеканалу просять управління Держаудитслужби звернути увагу на проблему, яка зараз склалася. І ми вже готуємо звернення до відповідних служб. Бюджетні кошти мають використовуватися за цільовим призначенням, а мешканці громад мають спати спокійно і не перейматися тим, що їх хтось хоче обдурити.